Карпат, кухню нагадаю, футболістів Сяви, хоч це пристойно виглядали, скала в атаці. Скала, подача в правий майданчик, небезпечний удар головою, поперечина. Ще раз м'яч влучає, поперечина, удар гол. Забивають футболісти Скали, дуже швидкий м'яч. І також пишіть, звідки ви дивитесь, з якої країни ви спостерігаєте за цим футбольним матчем. Небезпечно, тут капітан Вінницької Неви зупиняє проти Стрийської Скали. Зараз після цього кутового подача в штрафний майданчик, боротьба головою, небезпечний удар по воротах. Яна поставив капітан команди, але м'яч. Пишіть ці хвилини, і вже Пучковський намагається, прорватися поміж Лотоцького, Лотоцький падає, піднімається Лотоцький, Пучковський як розвертається! Простріл, небезпека, але небезпека ще триває. Знову удар і блокує. Це ж не доступ подготовлений. Подача зараз, подача в простий майданчик. Небезпечний момент, і Вістерин атакує за штанга! Стійка зараз рятує після удара футболістів Скали. Фіксує фол і жовта картка. Небезпечно намагаються пробити, і м'яч проходить поруч зі стійкою. Але Батьківської області говорити наше завдання. Команда вправно зробила атака лівим флангом м'яча. Супротивна подача, штрафний майданчик. Є ще зараз загрозу Артурія Ната. І в швидкості саме це завадило війні. Початись ще одна подача зараз. Кутового удару по воротах. Відчинення влаштовує жодних із них. 3-3. 3-3 зараз виходить Нева, Швець на фланг, Швець підлаштовується під нього. Швець непогано пробиває Олексій Швець. Міськом так намагався прострілити на місці Нечипоренко. Страшкевич. Одна з небагатьох помилок Страшкевича. З таким невеличким міськом, але він дуже чудовим прикладом. Намагаються знайти. Це що це? У воротах Берелічний забиває, колишній голкіпер, Полтавський борт, ФК Полтава. Але продовжується у нас атака зараз. Гравця Нивий, жовта картка для Аверія. Буде Котовий, Микита Фомін зараз досить небезпечно пробував. Неба, передача Страшкевича і вже Аверіанов заходить. Заходить Аверіанов, Фоміна, пробував Фоміна. М'яч футболіста Скали, пас вперед, Пучковський на м'ячі, Пусковський намагається реабілітуватися за нереалізований пенальті. Удар по воротах вічний тягне. І тепер тайм розпочався у нас другий тайм. Лебеденко вже з м'ячем. Пас штрафний майданчик, але не точна передача, не встигає Роман Вісовик. Дає цю картку Олександру Єптіку. Показує зараз. Доводиться вживати у другому таймі свого суперника. 3-2, нагадаю, перемоги. Мічани зараз атакують. Ідуть вперед. Пас на Швеця. Швець штрафний майданчик. Небезпечний момент. Швець, подача, штрафний майданчик. І Константин Соловчук. Отже, з'являється на полі Богдан Іванченко. Номер 10 міняє від. Замість Тараса Пучковського. 63-та хвилина гри, рахунок 1-1. Атакує Іванченко. 60-та поля пройшов, Сташкевич чисто відібрав м'яч, але знову Іванченко чіпляється за м'яч, удар непоганий, удар Іванченко. Гостик з м'ячем, небезпечно за карту, під карті зараз. Полив Гостик, Данило Грабовецький, який щойно вийшов на відбив атаку. Зараз Антона Власника вже підключає Артур Петренко. Антон Власника бігає, йде до штрафного майданчика, зміщується. Власенко, пас на майданчик на Страшкевича! Страшкевич удар!
вже каже, прикра помилка від Євгі, папа зміло відпрацювати. Чоловіче, цей м'яч, Богомаз, Богомаз, не чим Богомаз, небезпечно Богомаз пробиває. Газовано, фактично лідер команди. Вінничан змінив на Івана Рябого. А тут Вінничану готується ще одна заміна футболістів Скалицевої. Готується вийти на поле. Зараз порушення правил не вийшли. Зараз буде на стрій атаки. У падінні міг уже лежачи люди підняти на валу. Але продовжується атака, своїх подачів. Спасний майданчик, удар через себе, чудовий зараз удар. Данило Грабовець. А у другому таймі на 68-й хвилині Вадим Страшкевич після передачі Антона Власенка вивів команду вперед. Подача зараз спасний, небезпечний момент, не колишся. Раз спасний майданчик, удар по воротах, рятує вічний зараз. Це легкості на газоні, зараз вічний. Небезпечна гра і витримує. Подача ще одна. Спасний майданчик, небезпечний момент. 2-2, Кур'яната, зрівнює рахунок, а Кур'яната... Подача, вступний майданчик, небезпечний удар по ворота. І удар відворіт. Страшкевича, Страшкевич ставить корпус. Що, і немає полу зараз, не фіксує Грабовецький. Грабовецький, подача, вступний майданчик. Небезпечний удар Богомазу. На завершенні зараз. Підказує своїм гравцям. І ми бачимо, що майже усі стандарти виконує зараз цей футболіст, який вийшов на заміну. Удар по воротах і на місці зараз Страшкевича. Автора другого голу. Зараз партнера по команді. Продовжується у нас атака, але вийшов вже доданий арбітром час, удар по воротах Іванченка і фінальний свисток у нас